Я не знаю, де він цим всім займався, чи він взагалі ним займався. Мені подзвонив чоловік і сказав, що в мене міліція і мене затримують. Я, в принципі, не спішила з роботи, бо я не могла навіть в це повірити. Думаю, якась шутка, знаєте, я собі нормально зайшла, що хотіла круасани додому. Приїжджаю, тут взагалі не шутка. Про те, що в квартирі благовірний облаштував нарколабораторію, дружина каже, ніколи і не здогадувалась. От правоохоронці давно спостерігали за чоловіком. 37-річний хмельничанин не тільки варив, але й активно розповсюджував амфетамін. Каже, займатися таким бізнесом його змусило життя. Спосіб незаконного заробітку підказав інтернет. Зараз в інтернеті доступно всім, дуже прекрасно на ютубі. Смотри, не хочу, не знаю. І все, там все описано, все, як, де що взяти, де знайти. Чоловік зізнається, наркотики власного виробництва також вживав і часто пригощав інших. Клієнтів, каже, не бракувало. Зараз употребляє, мабуть, кожен перший, тому що раніше людей був голодомор, було щось, а зараз вбивають людей іменно так. Не знаю, чому так, ну так воно є. На щастя, самому вбивати зіллям людей горе-бізнесмену найближчим часом не доведеться. Правоохоронці його вже затримали та обшукали помешкання. Під час обшуку вилучено спеціальне обладнання, на якому виготовляв психотропну речовину амфетамін дана особа, кошти, за які збував наркотичну речовину, та інгредієнти, які він використовував для виготовлення даної речовини. Даний чоловік притягувався за подібні злочини. В подальшому йому буде інкримінуватися за статтею Кримінального кодексу України 307 частина 2. А це від 5 до 10 років за ґратами плюс конфіскація майна. А ще можливість позбутися наркозалежності. Хочу, не знаю, попередити всіх, щоб навіть не пробували, не, якби, не велись на угощення. Тому що він затягує і руйнує життя. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини.